чи ще кобзар України. І ось є в мене такі дві. Монети, монети, золотий, навіть не чекав. Який я займаюся? Найцінніший медальйон в моїй колекції – це ось цей медальйон. Він 1881 року. Його викарбовано було на 20-річчя смерті Тараса Григоровича Шевченка. Довгий час ця фалеристика вважалася першою, яка присвячена Тарасу Шевченку. Моє хобі – це збирання речей, які пов'язані з іменем Тараса Григоровича Шевченка. У мене багато речей. Але найбільша кількість – це у мене фалеристики. Знаки, медалі, ордени, жетоні. У мене їх більше 3000. Збираю більше 10 років. Ми знаходимося зараз в Запорізькому краєзнавчому музеї, де музей запросив мене і таку можливість надав організувати і провести колекцію. Тут представлено близько 3200 експонатів. Переважна більшість – це фалеристики. Чому поділитися? Справа у тім, щоб якомога більше людей знали про Шевченка. Деякі речі просто не знають. Знають, що кобзаря написав Шевченко, і все. Чому Шевченко? Ну, я ж говорю, що кожна нація хоче мати свого національного лідера, свого національного героя. Для нас Шевченко – це є національний лідер, наш духовний батько.